Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про зміни, що відбуваються в українській владі. З нами політичний експерт Владислав Романов. Владислав Романов, політичний експерт. Освіта. Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. За фахом – історик. У 2010-2015 роках – депутат Дніпропетровської обласної ради, учасник Євромайдану. Протягом багатьох років займався політичною журналістикою. Хобі – історична література. Владиславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Добрий вечір, насамперед. Так, але я вітаю взагалі, вітаю вас. Владиславе, якщо серйозно, перше питання – відставка Олексія Гончарука з посади прем'єра. Фактично, він протримався трохи більше, як півроку, з кінця серпня до початку березня цього року. Його відставка – це закономірність, це що? Ваша оцінка? Ну, знаєте, уряд Гончарука, безумовно, є там дещо там чемпіоном там, з швидкості цих відставок, але, на жаль, українська традиція така, що у нас десь в середньому там, близько року там, трималися уряди. Особливо була така чехарда в 90-х роках за каденцію Кучми. Тут питання дещо в іншому. Зеленський спочатку постав в уряду шах, а потім вийшов в мат. Тобто в такому турборежимі це було зроблено, що, ну, скажімо так, очікувалося, що можуть бути там зміни там, декількох міністрів і там, Гончарука, але треба говорити про те, що повністю змінений Кабмін. А цей шах і мат – це не шах і мат країні часом? Ви знаєте, ну, як на мою думку, то перше, що ми бачимо, де-факто Зеленський визнав, що декларований курс на якісь реформи не здійснений. А який взагалі там був курс? А от ніякого, були обіцянки. Ні, спочатку це були розмови про лібертаріанство, потім перейшли до соціалізму. Потім помінялися, да. Зараз знову, там, знаєте, і так багато чому. Ну, тут це питання там партійної ідеології, оскільки, я не знаю, там, чи існує така партія там, фізично, там, що, наприклад, вона нібито існує там, під куполом там, Верховної Ради, але побачити таку там, партію отак от присутню в політичному ландшафті нашої країни, щоб можна було бачити їх там людей, активістів, ну, то, знаєте, інше питання. Ну, ладно, зараз будуть місцеві вибори, то, безумовно, все це буде активовано. Тут питання є в тому, що ну, сталася абсолютно закономірна річ, те, що це не може бути триматися якісь там високі відсотки там довіри там популярності, вони, безумовно, від обіцянок треба переходити до конкретних дій. Програма дуже розмита, якщо можна казати про її там наявність. Ви маєте на увазі програму уряду? Да, Гончарука, да, і вона фактично не викликала там великого там захоплення. Тим більше, що відразу кидалося в очі неготовність цього уряду і його непрофесійний підход до багатьох речей. Але це, власне, от вдарило по особистому рейтингу Зеленського. І так що він пішов от на таку тотальну рокіровку, якщо говорити там про політичну шахову дошку. Чи допоможе йому це? Я так гадаю, що ні. Фактично всі президенти, ми які… Ми про це докладніше, да, я думаю, да, ще поговоримо. Але якщо говорити саме про уряд Гончарука, як ви оцінюєте його діяльність? Зрозуміло, півроку – це мало, ну, трохи більше, як півроку. Але чи були якісь досягнення? Чи бачите ви їх? Чи тільки негатив? Ви знаєте, питання тут найголовніше є в тому, що… Ну, це моя суб'єктивна точка зору, що в країні почався управлінський хаос. Фактично втрачаються
важелі управління втрачаються. До речі, оця руйнується стара система влади. Ну, погано вона там, чи добре, це інше є питання. Тобто вона існувала. І що буде відбуватися зараз, сказати дуже складно. Тому що, власна система державного управління перебуває зараз в коматозному стані. Починаючи з того, що будували майже 15 років цей нещасний закон про державну службу, раз-раз, скажімо, його там поміняли. Так? А що ви маєте на увазі? Ну, закон про державну службу, який проходив багато там читань, багато, значить, різних там було дискусій, багато там у нього там було поправок, нібито вибудований. Причому треба сказати, що ну, достатньо так з урахуванням і європейського досвіду, і різних консультативних там порад, і власне наших реалій. І тут з'ясовується, що фактично ну, не треба ніяких конкурсів, там достатньо мати там резерв там, з якихось людей, які там прийшли там з холодного повітря, да? У кількості там 5 одиниць. Там, де з тих людей ми будемо вибирати. Тут бачимо, що у нас от з'являються міністри, по яких там відразу починають, народ починає гуглити. Хто такий, чому не знаємо. Це нормально, це ненормальна ситуація. Такі речі в турборежимі не робляться. Тому що мова йде про те, що будь-яка система, вона працює тоді ефективно, коли вона зрозуміла, коли вона відносно стабільна, і можна передбачити її позитивні, а в той же час можливі якісь там негативні моменти і там впливати на цей процес. Коли отак от все це перегортається, знаєте, як млинець. Раз от, давайте отак от перегорнули, там, да, що підгоряє, там нічого, давайте, несіть наступний, цей зламався. Друге є питання. Питання досить серйозне. Ті міністри, які зараз пішли, я не думаю, що вони будуть зберігати лояльність президенту. А чи збережуться вони взагалі на політичному ландшафті? Ну, от ми бачимо, скажімо, навіть минулий уряд, якихось міністрів бачимо у Фейсбуці, я не знаю, тільки в Фейсбуці, да? Пана Гройсмана, невідомо, де, де він. Пан Яценюк, попередній прем'єр, теж з'являється, потім кудись дівається. Ну, те, що тільки Азаров відомо. Те, що зараз відбулося, то фактично це є перший крок до того, щоб повертати людей зі старої колоди. Тому що це колосальний провал кадрової політики. Тобто, от, і, власне, уряд Гончарука це засвідчив. І, знаєте, такі дуже суперечливі оцінки. Це уряд, який не крав, у нього там є фантастичні якісь здобутки. От ви питаєте про якісь здобутки. Якщо там говорити про те, що от звітував Гончарук, ну, це можна сказати, це, я б сказав, оперативна діяльність уряду. Поміняти там наглядові ради, там, провадити якісь там нормативні там, документи, міняти. Ну, це стандартна річ. Питання там серйозних сувів, їх немає. І що ми зараз чуємо? Що у нас занадто високий курс гривні, що ми втрачаємо там експортні наші можливості, читаємо навпаки, що курс долару буде рости. Там, да? Курс долару буде рости, буде дорожче то всі імпортні товари. А якщо вони і так в ціні не падали, долар ніби там знижували, ціни не знижувалися на той самий імпорт. Тобто, яка ж тут турбота про добробут людей, виникає питання. Можливо, я можу допустити, що такі зміни були продиктовані не тільки там, знаєте, от, особистою турботою про особистий рейтинг. Ну, безумовно, це турбує кожного президента. І всі вони дуже уважно читають і опитування, і різні заміри. Ну, це природне, це є політика. Питання тут дещо в іншому. Уряд і в цілому монобільшість стикнулися з проблемами, які вона не знає, як розв'язати. Вони оголосили про ринок землі. Суспільство не сприймає земельну реформу. Можливо, перезапуск. В такому, напевно, вигляді, як вона пропонується, або взагалі продаж землі не сприймає. Ви знаєте, якщо дивитися на соціологічні опитування, то більшість людей не сприймає взагалі ідею продажу землі. Але з людьми ніхто не говорив про маршрут, про кроки, про обмеження, про запобіжники, інші такі речі. Ну, те, що списують на відсутність комунікації. Ну, знаєте, будь-який уряд, який починає настільки складну реформу,
то треба десь, може, рік готувати людей, для того, щоб вони зрозуміли, про що йдеться насамперед. Тим більше, що потрібні було здійснити додаткові дії, провести інвентаризацію цих земель. Тут суцільний хаос. Провести кадастрову оцінку, а вона проводилася бозна коли. Розібратися нарешті з структурою цього землеволодіння і зрозуміти, яка частина цих земель може бути залучена до ринку, яку частину, можливо, і взагалі не треба чіпати. В тому числі у нас є унікальні масиви земельні, які там 30 років там в якості експерименту не використовувалися будь-які там хімічні там добрива взагалі, там, тобто абсолютно інші. Тобто, знаєте, це еталонні землі. Але вони зараз знаходяться номінально там державній власності, якщо завтра скажуть, давайте будемо продавати там землі, які там є землями резерву, там чи землі там державної власності. І так далі. Багато є дуже там питань, тому що дуже низька ціна, великий ризик того, що якась частина дрібних власників ці землі може там продати і за безцінь абсолютно. І тут не тільки мова йде про те, що там іноземці там цю землю там може там скупити, питання про інше. Чи буде ця земля ефективно працювати? Тому що ті виклики, які стоять перед світом, і, зокрема перед європейським континентом, вони є дуже великі. Україна зберігає зараз позиції одного з провідних виробників там продовольства, враховуючи всі ці тенденції до глобального потепління, там до зневоднення там ґрунтів. Ну, у нас безумовно є там, скажімо, деякі там переваги там перед іншими там країнами. Але ладно, це окрема є тема. Угу. Друга тема — це безумовно медична реформа, тому що люди стурбовані от з 1 квітня. Ми бачимо, що є гроші на перший квартал, з другого кварталу, будь ласка, приходьте. Так, наша міська влада про це дуже багато говорить. Ну, вона говорить, да, про це, а не тільки наша міська влада. Фактично, будь-яке... Ну, наче ближче. Да, будь-яке велике місто, воно зараз розмірковує, що з тим робити, як робити. Чи вистачить грошей, щоб взяти це на утримання? Якщо грошей реально не вистачить, а скоріше все, що так воно і є. Тому що, знаєте, старі будівлі там з колосальними там кубатурою, яку треба обігрівати, великою кількістю застарілого обладнання там, да, і, тобто це і дуже серйозний виклик. Плюс даруйте коронавірус. От, власне, в таких умовах от ми стикаємося з дуже серйозним викликом. І це є світова глобальна криза. І нам ще треба пройти, скажімо, зараз от цей дуже непростий є період. І тут у нас от відбувається от така от рокіровка. Знаєте, ну, до речі, я хочу спитати, це дійсно великі проблеми, і медична реформа, і продаж землі, чи буде він, чи не буде, якщо буде, в якій формі. Якщо повернутися до зміни уряду і до конкретних прізвищ, там пішов у відставку, точніше, не війшов до нового складу уряду Мілованов, Добілет пішов з уряду, змінно голів МЗС, Міноборони. Це означає фактично зміну економічного та політичного курсу країни? Знаєте, от ті ознаки, якщо там відштовхуватися від там персоналі, знову ж таки, от одна з традицій української політології — це зрадознавство і, знаєте, собі така конспірологія. Де були ці люди, да? З ким вони працювали, в яких урядах, у кого були помічниками, які б стоїли там позиції. Ну, я можу сказати, що я дивився там перші там реакції від міжнародних там структур. Вони висловлюють таке, знаєте, ну, як це прийнято там для західних структур, занепокоєння тим, що це може бути ознакою відходу взагалі від курсу реформ. І великий ризик повернення там, часткового повернення урядовців минулих часів. Власне, через те, що вони принаймні знаються на той системі управління, яку не зміг перебудувати і, власне, опанувати уряд Гончарука. Це велика була проблема. Тобто вони нового не створили, але старого теж вони не змогли взяти під управління. Друге дуже важливе, дуже неприємне зауваження,
що і така є оцінка, що це може свідчити про те, що повернення України від декларування реформ глибоких, безкомпромісних до олігархізації нашого управління, нашої економіки, до фактично кланового квотного розподілу посад в уряді. І знову ж таки, от Трамп там нещодавно сказав, що на адресу України, що три людини в цій країні мають статки більше, ніж вся країна разом. Угу. Маючи на увазі там трьох наших олігархів. Ахметов, Коломойський, Пінчук. Ну, да, от про це мова йде. І, знаєте, знову ж таки, конспірологічно нібито дистанціюватися там від Коломойського, але тоді треба знайти якусь там підтримку там інших там учасників. До речі, якщо ми згадали прізвище Коломойського, ну, всі ми пам'ятаємо, як наприкінці весни минулого року говорили про фактор Коломойського, начебто він всім керує, на все впливає. Чи є так на сьогоднішній момент і чи було це реальністю тоді? Ну, знаєте, взагалі, от якщо там говорити про діяльність Ігоря Валерійовича, то у нього дуже агресивний піар. Такий, знаєте, такий характер постійного такого стрімкого наступу, такого бліцкрігу, це от його відрізняє. І тому, роблячи такі заяви, він хотів, намагався, як кажуть, захопити ту територію, яка йому не належала. Якщо говорити там по факту, то ну, не можна сказати, що Коломойський там контролював, скажімо, і уряд, і взагалі українську політику. Так впливає. Так, безумовно, там є у нього там група там людей. Одна група там достатньо публічна, друга не там не дуже публічна. Власне, якась там квота в «Слузі народу» там фактично там у нього там існує. Але сказати, щоб він тотально зміг би добитися там своїх якихось там, ну, скажімо, цілей, не можна. Безумовно, ключове питання – це ситуація навколо Приватбанку. І ви бачите, що там останніми там, тижнями там, постійні ці блокування там, роботи банку, там, дудіння в ці дудки, там, гупання там, в якісь там, там барабани. Ну, це теж була до певної міри така патажна акція, там, нагадати про те, що от, мої люди, от вони ось-ось зараз там, ми готуємося там, до повернення чого. Ну, зараз там ніхто не гупає, ніхто вже не стучить, не дує. От, означає, що, скажімо, всі розійшлися, всі здивовані. Ні. Просто боротьба переходить там в іншу фазу. Знаєте, от повертаючись до уряду Гончарука, ну, найближчими днями ми будемо вже чути там перші коментарі, там потім, можливо, будуть вже там розгорнуті якісь коментарі і почне витікати інформація там певна, там, що, знаєте, все ж таки отримати от таку от оцінку. Вони не крали, але у них нема розуму і немає серця. То, знаєте, відразу бере так, такі, знаєте, такий певний такий шок від такої оцінки. Тобто вони настільки були дурні, що не змогли навіть вкрасти, то з цього там от так от виходить. Знаєте, ну, треба сказати, що про те, що вони не крали, говорять, вони ж самі. Ну, безумовно, але от ми дивимося, що зараз там збуджена вже справа по Нефьодову, по митниці. І от я про що і кажу, що завтра почнуть з'являтися якісь там факти, якісь там свідчення про те, що не все там було там гаразд. І дуже можливо, що фактично всі ці от такі, знаєте, ніточки потягнуться від уряду там, до офісу президента. От тоді це буде шкандаль. І дуже серйозний, тому що Зеленський вкрай вразливий від критики. Він про це сам неодноразово говорив, так? Да. Я пам'ятаю, навіть коли ще не було відомо, точніше, він не заявив, що він іде у президенти, це було інтерв'ю Гордону, він казав, я не розумію, коли мене критикують, я такий хороший, а… Да, ну от це колосальний мінус для політика, тому що у політика мусить бути така, знаєте, видублена шкіра. Такий, знаєте, в цьому сенсі він мусить бути дуже такий, значить, твердолобий, щоб витримати і критичні зауваження, або там просто випади, або взагалі там, знаєте, от, такі суперечки. Ну, от його виступ, от, бачите, те, що там було в Верховній Раді, ну, знаєте, це мінус, це великий дуже мінус. І як людині, як політику, ну, не можна так поводитися. В супроводі охоронця бігти через зал,
для того, щоб щось кому-то щось сказати. Знаєте, якось це несерйозно це виглядає. Ладно, бо з ним. Питання тут в іншому. Чи не будемо ми зараз мати таку, знаєте, мильну оперу про те, що от, а не все не так добре, як нам казали там, да? І що вони там не крали, це от ви кажете, вони самі там за себе говорять. Ні, ну я не знаю, можливо, і не крали, але я читаю, скажімо, там заяву Гончарука, що ми не крали, і таке інше. Ну, самі про себе. Ну, коли крадій, я не кажу, що хтось крадіє, там його беруть за руки правоохоронні органи, вони ж не будуть казати, що я там такий-сякий. Ви знаєте, достатньо почитати стрічки новин з різних наших областей, особливо там все, що стосується розслідувань, там, громадських організацій, там, активістів, які, ну, зараз є інструментар для того, щоб можна було це робити. Там, дійсно, це і великий плюс. Україна входить в сімку країн з найбільш розкритими базами даних, тому можна дуже швидко перевіряти, там, хто в якому знаходився бізнесовому оточенні, що, чим володіє. Ну, з одного боку, це великий, безумовно, там, плюс. І, ну, ми читаємо, що ми бачимо, що все ж таки корупція не здолана. І вона існує. Питання, якщо, скажімо, там уряд там особисто не бере гроші, а корупція існує, то, мабуть, десь є кінцевий бенефіціар тих корупційних потоків. Знаєте, та сама ситуація була приблизно в 2014 році, пригадайте. Помінявся уряд повністю, нібито от ситуація там, да, прийшла одна, але люди говорять, то слухайте, а воно підіймається. Тобто побори продовжуються. Оці канали йшли, і вони десь там замикалися на людях, які раніше заносили ці чемодани чи сумки там з грішми, а потім заносити нема кому-то і не можна, і небезпечно. Але ж ці сумки, вони ж не зникли. І от тоді фактично народилася от така тема, що, знаєте, всі вони однакові, да, що все продовжується, значить, така система. І оце найголовніше, що взагалі нам постійно, на що нам вказують наші міжнародні партнери. І це от того, що хоче народ України. Тому що у ці майже 30 років ми стикаємося з тими самими граблями. От ми по ним ходимо по колу, по колу, по колу. І я не знаю, мені здається, що цьому уряду буде дуже некомфортно. Вкрай некомфортно, тому що уряд Гончарука пішов з оцінками. Це був найкращий уряд, до побачення, даруйте. Ви були неефективні, так навіщо ви тоді в грудні виплатили такі велетенські там премії, заробітні плати? У вас немає мізків, значить, у вас немає серця. Ви не зовсім професійні. Знаєте, от, ну, так, знаєте, от, все це дуже ранить і людей, і я думаю, що не створю для них, от ви питаєте, чим вони будуть займатися. Знаєте, що стане мемом? Він був в уряді Гончарука. Да, і всі розбілися відразу там. Да? Тобто, от, це, мабуть, не найкраща буде рекомендація, реклама. Ну, знаєте, от, і знову ж таки, от, настрій в суспільстві був такий, що от, диво не сталося. Хто винний? Оці. Да, оці зламалися, несіть наступних. Де гарантія, що не буде те саме через кілька місяців, максимум через півроку? До речі, оця зміна уряду, яка вже відбулася, ну, фактично незмінний уряд повністю, але, ну, да, багато міністрів. Як ця зміна відобразиться на рейтингах «Слуги народу», на рейтингу президента Зеленського, який зараз, ну, чесно кажучи, не на найвищому рівні. Об'єктивно потягне вниз. Знову ж таки вниз. Так, да, потягне вниз. А вже придна, до речі, як то кажуть, точка невозврата? Знаєте, це дуже складне питання. Я пригадую 99-й рік, коли у Кучми було 7%. То згадаємо вибори 96-го в Росії, Єльцин. Розумієте, там, да, взагалі 1% був, здається. Да, але тоді, ну, такі були вкинуті там ресурси, там, ну, була інша ситуація, там інші часи. Була дуже сильна ще оця радянська спадщина, радянська така ментальність. Ми зараз маємо абсолютно іншу вже ситуацію. Тобто це є, ну, по факту народження пострадянські люди,
у яких дуже сильно там трансформовані якісь оці наративи там радянські, вони в інший там спосіб зараз виглядають. Але з іншого боку, не можна сказати, що оце покоління, воно повністю там імплементовано там в ринкову економіку, там всі ці от речі, до яких ми там прагнемо там дійти, говорячи, що наш курс там на Європу, на євро, на щодо інтеграції. Так, можна їздити в Європу, можна мати там кілька дипломів, там, володіти іноземними мовами. Чи означає, що це ми стали європейцями, розумієте? Тому що європейці мислення і це цінності насамперед. І от виникає тоді питання. От, власне, що сталося в нашому суспільстві? Люди хотіли зміни, вони їх побачили? Ні, вони не побачили. Що вони побачили? Якусь кадрову комбінацію. Комусь шах, комусь мат. Так? От. Та, безумовно, їх там лякало те, що падають, знижуються рейтинги. Безумовно, лякає те, що почалися фактично вже фізичні конфлікти з слугами народу. Угу. Це дуже небезпечний і такий, знаєте, собі дуже такий, скажімо, він як вірус, як епідемія може піти. Чому так? Це реакція на зверхність, реакція на те, що ми знаємо, ми ухвалюємо рішення, як ми хочемо. Це відсутність тої комунікації. Розумієте, записувати відосики і писати якісь там дописи в соціальних мережах – це не комунікація. Але за рахунок таких відосиків президент Зеленський опинився там, де він опинився, великою мірою. Ну от я вам навіть скажу зі своєї практики, я питав у вересні 2018 року Леоніда Кучму, дорогого президента, чи є політичне майбутнє у Вакарчука, у Зеленського. Він казав, ну президентом точно ніхто з них не стане, там подивимось, хай себе пробують, ми бачимо, що фактично один з них став. Повертаємося, інше покоління. Інше сприйняття реальності. Не читання текстів, програм і дискутування на цю тему, а, знаєте собі, сприйняття тексту не більше одного екрану, смартфону, да? Кліпове мислення. І такий собі, знаєте, дуже простий наратив. Та він класний, там на велосипеді, то він там зараз всіх зробить, все буде класно, все. Ой, Рушковий, там забагато літерів, там ми не будемо про це говорити, знаєте, ми наслухалися там таких речей і так далі. Будемо сподіватися, що ця культура повернеться. Тому що люди ставлять зараз питання, як же так? Де реформа така? Чому не зроблена? Де про що ми там наприклад, говорили? Да? І це люди ставлять вже питання. Безумовно, люди будуть ставити питання, як нам реагувати на ті чи інші виклики. Тому що ті ідеї, які інколи там от виголошуються, знаєте, от знову ж таки, політик завжди мусить думати не тільки про те, як він виглядає на екрані, і як влучно він сьогодні сказав. Йому треба пам'ятати про те, як завтра це буде виглядати в інших обставинах і в інших умовах. І чи не буде його цей вислів потім йому вже фактично бути на шкоду. От і тому сипляться різні там ідеї, там давайте там ліквідуємо пенсійний фонд чи якось його змінимо. Це жахає там людей. Ну, будемо дивитися, як воно буде відбуватись, пане Владиславе. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Владиславом Романовим. На все добре.